треба консолідуватися, треба працювати, припинити цю істерію навколо відставки уряду і дати людям нормально працювати, впроваджувати ці реформи. В черговий раз я звернувся до наших колег стосовно подання своїх пропозицій до додатку до коаліційної угоди. Прем'єр-міністр запевнив, що вони нам дадуть план дій, чіткий план дій на 16 рік, яким попросив, щоб фракції у коаліції підтримували ці реформи, які впроваджує уряд.